Вітаю, в ефірі «Спортпідсумок». 18 команд взяли участь у цьогорічному обласному чемпіонаті з пішохідного туризму серед працівників закладів освіти. Змагалися вони на території лісового масиву поблизу села Стувчинці Хмельницького району. Туристські перегони тривали 4 дні, на одному з них побувала й наша знімальна група. Математики, фізики, філологи – вихователі дошкільних і позашкільних навчальних закладів. Обласні змагання з пішохідного туризму цього року об'єднали більше сотні працівників освітянської галузі краю. Нас тут зібрало всіх таке одне захоплення чудове. Ми люди, які любимо подорожувати, відпочивати, любимо ліс і активний відпочинок. Уже здолала смугу перешкод команда Хмельницького районного центру дитячої та юнацької творчості. Кажуть, дистанція не проста, а тим і цікава. Дистанція десантна, вертикальний спуск, досить складний і екстремальний, це висота 10 метрів, де вимагає командної страховки, злагодженості всіх дій всієї команди. Не бояться труднощів і туристи з команди Грицівської школи сприяння здоров'ю. При повному екіпіруванні вони готові рушити на зустріч пригодам, без яких, кажуть, у туризмі не обходиться. Старт. Нервничаю, як перший раз, перерив 7 років, але з такою командою, як моя, з моїм капітаном, це одна насолода змагатись. Фінішують туристи Шепетівського району так само усміхненими і щасливими. Все класно, вроді так, як тренувались, даже лучше. Підготував смугу перешкод для учасників чемпіонату майстер спорту України зі спортивного туризму Михайло Варениця. Ідею виношував місяць, а реалізовував її 3 дні. Дистанція складається з 3 ділянок. Тобто 3 команди стартують одночасно, і кожна проходить по 20 хвилин кожну ділянку. І реально її пройти за хвилин 50. На першій ділянці є паралельні мотузки і спуск паралельних перилах і підйом. Друга ділянка складається з колоди з навісної переправи, а третя ділянка – з траверсу схилу, крутопохилої переправи вниз і підйому по схилу. Аби здолати дистанцію з перешкодами, при собі обов'язково треба мати блокувальну систему, захисний шолом, мотузки та набір карабінів. Лише при наявності цих елементів туристів допускають до змагань. Вимагає чемпіонат від учасників і гарної спортивної підготовки. Клас змагань досить високий, він вимагає відповідної кваліфікації учасників. І тут мають можливість учасники попробувати себе на командній смузі перешкод, що відбувається сьогодні, на крос-поході, де вони за картою будуть шукати етапи в лісі і долати їх. А також є конкурсна програма, яка теж вимагає вміння розпалювати багаття, в'язати вузли, орієнтуватися так само в лісі по карті. У конкурсі в'язання вузлів перемагає найшвидший. Тут можна продемонструвати більше 20 їх видів, та серед них є один універсальний. Найчастіше використовується у туризмі такий вузол, як провідник вісімка. Він використовується під час змагань, його зав'язують завжди на кінці мотузки, для того, щоб мотузку було зручно крепити. Також під час транспортування мотузок та все інше він найбільш частіше його використовує. Зробити такий вузлик, кажуть, неважко. Головне – дотримуватися послідовності. Такий чемпіонат в нашій області проводився більше 30 разів. Його головна мета – навчити туризму освітян, щоб ті потім ділилися знаннями зі своїми вихованцями. Ми ці змагання проводимо з метою пропаганди спортивного туризму. І для того, щоб вирощувати кадри вчителів, педагогів, які потім можуть займатися з дітьми цим видом спорту в гуртках, позашкільний час, водити їх в походи, проводити для них змагання. Хмельничанка стартувала в вищій лізі чемпіонату України з гандболу. У першому турі її суперником була команда «Спартак ДЮСШ-4» з Кривого Рогу. Грали вони 2 дні в нашому обласному центрі. Перший з них відбувся на користь місцевої команди, а от другий перемогу хмельничанці не приніс. Першу гру ми зіграли, 5 м'ячів виграли, а другу – нічу. Тобто для початку це більш-менш хороший тренд, 3 очки результат, але от могли взяти 4. Багато другої гри ми не забили. Отже, після перших ігор хмельничанка має в своєму арсеналі 3 очки. Матчі наступного туру чемпіонату вона зіграє на виїзді проти київської команди ДЮСШ-21. Загалом на цих змаганнях хмельницька команда конкуруватиме з 5 збірними. Всі мають бути, всі головні конкуренти, але у нас на першу чергу під університет Тернопіль. Сильна команда. Бровари – теж сильна команда. Інтернат,
В принципі, достойні всієї команди, тому що тут когось виділяти особливо немає різниці, бо один день грається хорошо, другий день не дуже. Так що тут сказати, що хтось сильніший, хтось слабіший, не можна. Три дні в обласному центрі тривав шаховий турнір серед школярів. За першість у ньому змагалися команди 10 навчальних закладів міста. Старшому з шахістів було 16 років, молодшому – 5. Як вони грали, бачила наша знімальна група. На партію чекає 5-річна Саша. Вона – сестра найсильнішої шахістки України серед дівчат віком до 12 років Євгенії Дзятко, яка також прийшла на ці змагання. Поки Женя продумує виграшні ходи, Олександра розповідає про своє спортивне захоплення. Мені подобається грати фігулами, мені подобається фельс. Вона прямо ходить по діагоналі. І показує, як ходить королева. Як і Саші, подобається грати в шахи першокласниці Лізі. Дівчина каже, найцікавіше – позмагатися з іншими шахістами. Ну, тим, що є соревновання і можна виграти всякі призи. Якщо ці дівчата навчаються в шаховому клубі, то в команді з Хмельницької 9-ї школи самі лише аматори. А їхніми тренерами в цьому інтелектуальному спорті стали, як правило, рідні. Вчив мене дядя. Ну, дядя сам по собі призер по шахматам, багато грає. Він участвує в змаганнях в цьому клубі, сам є активним учасником і тому подібне. Тому я в нього вчився. Читав книжки і тому подібне. Я приїхала до бабусі з дідусем на відпочинок влітку, це було 3 роки назад, і застала, як дідусь грав своїм сусідом в шахи, і мене зацікавило. Секретів ніяких не вмію, я просто граю. Шкільний чемпіонат шахів розрахований на шахістів-любителів і на професійних гравців, яких на змаганнях таки переважна більшість. Більше в нас, де культивуються шахи, це ліцей номер 17, колегіум номер 16, загальноосвітня школа номер 1. Це діти, можна сказати, в цій діяльності професіонали. Вони всі з розрядами і займаються серйозно в різних спортивних секціях шахів. Грають шахісти за коловою системою в 9 турів. Переможця обиратимуть в командному заліку. У підсумку перемогу в шаховому турнірі серед школярів здобула команда Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Змагання на кольорових кулях. Кам'янець-Подільський вчергове зібрав прихильників повітряплавального спорту. Як спортсмени запускали в небо свої літальні апарати, бачили наші кореспонденти. Видовище, що дивує та зачаровує, у Кам'янці-Подільському вчергове пройшов всеукраїнський чемпіонат України з повітроплавного спорту на теплових аеростатах. Цьогоріч змагалися 16 повітроплавців з різних куточків України, а кам'янчани та гості міста мали унікальну нагоду двічі на день спостерігати, як небом пливуть величезні барвисті кулі. Та що для глядачів розвага, для професіоналів – серйозна справа. Екіпажі мали виконати кілька завдань різного рівня складності. Точність та злагодженість роботи, пояснює нам минулорічний чемпіон Роман Савчук. Одно завдання було в цьому польоті на точність. Крест лежав на валах в крепості Кам'янця-Подільська. І друге завдання треба було в заданому районі облетіти максимальну площадь. Пан Роман приїхав з Києва. Розповідає, повітроплаванням займається ще з 2002 року. Цій справі спеціально вчився у Феодосії. У нас тут 3 балони з газом, от горілка і оболочка, і корзина. Це висотомір, висоту показує і скорість підйому, спуску. 200 км сьогодні. Цього дня він підіймався в небо один, а ось зібрати кулю йому допомагає ціла команда. Ми літимо по вітру, є прогноз, є метеоінформація, але вже в польоті все це уточняється і ти вже... є завдання, яке треба зробити, стараєшся їх зробити, і потім вже вибираєшся площадку для посадки і садишся. Повітроплавання – задоволення не з дешевих, позаяк і куля, і саме спорядження, та й газ дороговартісні. Тож участь у таких змаганнях влітає в добру копійку. Проте, запевняє пілот, воно того варте.
Хмельницький «Новатор» відібрався до наступного туру Кубку України з волейболу. На другому етапі змагань хмельничани очолили турнірну таблицю в своїй групі. До речі, в стартових іграх «Новатор» також лідирував. Детальніше про здобутки нашої команди дивіться далі. Матчі другого етапу Кубку України з волейболу хмельницький «Новатор» зіграв вдома. Суперниками хмельничан були три команди – Харківська юракадемія, Чернігівський педуніверситет ЧВСМ і Львівський «Барком Кажани-2». З цих всіх трьох колективів була саме така сильніша і більш напружена гра – це юридична академія, котра вже не один рік виступає в командах суперліги. Так, вони в цьому році трошки були ослаблені, ніж порівняно з іншим, але все одно там зберіглися ключові гравці команди і… Скажу, дуже була зрелищна гра, і з ними ми зіграли 3-1, перемогли. На першому етапі змагань хмельницькому «Новатору» найбільше запам'ятався матч з командою «Колос Роднічок» із Новоселиці Чернівецької області. І состав наігрувався більш-менш, бо команда сильніша, і гравці з замінами перевіряли, наскільки вони можуть функціонально додати сили команді. Тобто, в принципі, так, я вам скажу, що перший етап пройшов, ну, позитивно, непогано, нелегке з усіма командами, тобто не було таких сильних перепон. Участь у Кубку України з волейболу беруть 16 команд вищої ліги і 8 суперліги. Змагання складаються з 5 ігрових етапів. Перший етап проходив в частності, було 4 підгрупи, по 4 команди, тобто 16 команд. Далі додаються команди суперліги з 3 по 6 місце. Тобто вже більш сильніші команди додаються. Вже пройшов другий етап, там де було 12 команд. Третій етап вже буде 8 команд, тобто 2 команди, котрі виходили з кожної групи, і плюс ще додається перше-друге місце з суперліги. Четвертий етап буде як плей-оффовий, тобто по колу ще зіграють 4 команди. І вже далі п'ятий етап буде як за перше-друге місце грати Кубку України і третє-четверте. На цьому ми завершуємо. До зустрічі за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».